Збив мотоцикліста і чкурнув з місця ДТП. В Солом'янському районі столиці водій, який знаходився за кермом «Опель Вектра», вирішив перетнути подвійну суцільну, рухаючись по другій смузі. В цей час хлопець за кермом мотоцикла «Хонда» саме рухався по проспекту Лобановського в третій смузі руху в тому ж напрямку. Не помітивши байкера, автовласник різко звернув ліворуч і в'їхав просто в мотоцикл. Після наїзду водій легковика не зупинився, а рушив далі. Він доїхав до найближчого пішохідного переходу, вийшов з машини і зник. В результаті аварії мотоцикліст отримав закриту черепно-мозкову травму. Його госпіталізували в найближчу лікарню. Поліція ж намагається знайти власника «Опеля».